Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобля, я священником Української греко-католицької церкви і поруч зі мною незмінний Михайло Хома, тренер вищої категорії. Будемо продовжувати займатися на цьому майданчику. І сьогодні ми будемо знову ж розминатися. На кожному майданчику є зазвичай такі тренажери, які називаються Orbitrack. І ми будемо пробувати намагатися разом з вами розминатися, розминати свої ноги і підготовляти своє серце, свою серцево-судинну систему для тренувань на цьому майданчику. Зараз ми переходимо до нашої розминки, Orbitrack. Отець показує, як правильно на ньому розминатися. Тут бажано не спішити. І треба врахувати певні моменти, що для людей, в котрих є проблеми з поясничним відділом, з хребтом, повністю навіть більшості заборонений, те може спровокувати погіршення ситуації з протрузіями або грижами. Скажу свої враження від заняття на цьому Orbitrack. Не є так комфортно на ньому займатися, як у спортзалі. Тут неможливо налаштувати то чи інше навантаження. Але за рахунок колін, за рахунок свого корпусу, ви можете трішки зменшити рух вашої поясниці в сторони. Але це потрібно робити повільно. Але я відчуваю, як піднімається пульс, я відчуваю, як працює серце. Я відчуваю, що все-таки розминка на ньому також розвивається. Надзвичайно важливо все робити плавно, без рівків і намагатися не відривати свої п'яти від цієї платформи, на якій стоять ваші ноги. Отже, ми завершили нашу розминку. Це був перший тренажер на цьому майданчику, з яким ми познайомилися. І надзвичайно важливо, коли ви прибуваєте на такий майданчик, побачити все, що є, побачити ті тренажери, які допоможуть вам повноцінно провести розминку. І після цього, зробивши розминку, переходити до наступних трішки ваших тренувань. Дякую всім і пам'ятайте про те, що ми маємо прославляти Бога в наших душах і в наших тілах, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!